В Україні збільшили заробітну плату лікарям та медичним працівникам. Уся первинна ланка вже відчула зміни. Виплати збільшили. Підвищення не торкнулося некваліфікованих фахівців. У нашій амбулаторії якби є сімейний лікар, сімейна медсестра, фельдшер і санітарка. Це ті, хто у нас є. Значить, ця реформа коснулася лікарів і медсестер. Лікар отримує більше 20 тисяч, ми отримуємо 13,5 тисяч. Санітарка, на жаль, трошки їх менше отримує, вона отримує десь біля 5. Лікарі у цьому році отримують від 20 тисяч гривень на місяць. Кажуть, давно очікували визнання на рівні держави, адже працювати доводиться чимало. Ти себе по-іншому відчуваєш, адже ціни виростають, лікарі також хочуть нормально, достойно проживати, тому щиро вдячні за такі помітні зміни. Проте 100% довіри до постанови Кабінету міністрів у працівників медичної сфери не було, тому, отримавши зарплату, здивувались. Не вірили, що дійсно можуть бути такі виплати. Але завдячуючи нашому керівнику, я вважаю, що дуже велика робота була пророблена з його боку. Завдячуючи нашому керівнику, ми її отримали. І коли отримали, це, звісно, радість була неймовірна. Медики з середньою спеціальною освітою тепер отримують по 13,5 тисяч гривень. І кажуть, цілком виправдано. Медична сестра є таким зв'язуючим дзвоном між лікарем і пацієнтом. Лікар робить призначення, лікар оглядає хворого, а вихаджування, догляд – все залежить від медичної сестри. На початку лютого не всі багатопрофільні лікарні отримали гроші на зарплату. І на те були причини. З вторинною і третинною медичною допомогою трошки складніше. Чому? Тому що Національна служба здоров'я на сьогоднішній день ще не всім закладам відправила підписані договори. Тобто питання щодо бюджету цих закладів ще воно до кінця не врегульовано. Ті заклади, які мали перехідний фінансовий запас, вони повністю розрахувалися з своїми працівниками. Згідно колективних договорів визначений термін. На жаль, у нас є такі заклади, які ще не отримали кошти від Національної служби здоров'я. Проте у департаменті охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації кажуть, не потрібно панікувати. Зрештою, кошти отримають всі.